полудень в Україні. Говоримо про події середи. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. 70 обстрілів за минулу добу зафіксували в зоні АТО. За інформацією штабу, один військовий загинув, двоє поранені. На Донецькому напрямку російські окупанти з мінометів і гранатометів накрили позиції українських військових поблизу Верхньоторецького, Авдіївки, Кам'янки і Зайцевого. На Луганському напрямку ворог гатив з протитанкових ракетних комплексів по опорних пунктах неподалік Кримського і Новотошківки. Стріляли також і на інших напрямках. На Приморському напрямку зі 120-мм мінометів та протитанкових гранатометів ворог накривав вогнем морських піхотинців поблизу Павополя та Широкиного. По морських піхотинцях в районі Водяного гатив за зброєння танку, мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців. Командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. Позиції українських військових поблизу Авдіївки російські окупанти обстрілюють безупинно. За минулі вихідні на цій ділянці фронту загинуло двоє українських захисників. Репортаж з передової, дивимось далі. Авдіївська промзона – одна з найгарячіших точок у зоні АТО. Звідси думали, що все перейшли в атаку, але якось хлопці спереду кажуть, виявилося, що просто устроїли вогневий нальот. Ми стріляли теж, відвітили їх, щоб вони заткнулися. Не минулося і без постраждалих. Військові медики ледь встигали евакуйовувати поранених просто з передової. Там нові перепани їхали, які хочуть більше активності бойової, тому починають обстрілювати різним калібром. У мене був трошки легший, там був трошки тяжчий. Навіть думали, що це вже не довезуть, але довезли, евакуювали, на Дніпро вижив. Ускладнює ситуацію густа рослинність, так звана зеленка, завдяки якій бойовики можуть підбиратися ближче до позицій українських військових. Утім, до цього на промці вже звикли. Гірше видно місцями, але вже настільки фронт вивчений і пристріляно все, тобто голову не дають хлопці підняти супротивнику. Давлять, особливо якщо йде провокація з того боку, відповідаємо адекватно, згідно всіх інструкцій. Анна Демиденко, Руслан Смищук, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». 12 тітушок затримали за напад на учасників АТО під час вчорашнього святкування Дня перемоги у Дніпрі. Про це у Фейсбуці написав генпрокурор Юрій Луценко. Він запевнив, що нападників притягнуть до кримінальної відповідальності. Лишилося встановити організатора провокації і джерело фінансування тітушок. Через цей же інцидент полетіли голови поліцейських. Вже звільнили низку посадовців. Начальника облуправління поліції Ігоря Репешка, начальника міського управління поліції Дніпра Андрія Бідила і заступників, що відповідали за громадський порядок. Про це теж у Фейсбуці повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Побиття ветеранів АТО тепер розслідує спеціальна комісія і слідча група. Не минуло без сутичок і в Харкові, Одесі та Запоріжжі. Там поліція затримала близько 50 людей. Загалом вже по країні вчора було відносно спокійно. У Чернівцях і Черкасах тисячі людей пройшли маршем, який очолили ветерани Другої світової. У Херсоні відбулося одразу кілька парадів. Їхні учасники крокували з портретами родичів фронтовиків, дехто у вишиванках і символом пам'яті жертв війни – червоним маком на грудях. У Львові напередодні запалили вічний вогонь на пагорбі Слави, де розташований меморіал на честь загиблих солдатів Другої світової. А для жительки села Нижня Сироватка на Сумщині 9 травня – подвійне свято. Матроні Аполонівні напередодні виповнилось 100 років. Секрети довголіття бабуся розкрила і нашим кореспондентам. Красиво йдемо, репетирували. Всі вже прийшли. Напередодні у будинку Матрони Аполонівни було, як ніколи, людно. Із квітами та подарунками до її хати цілий день йшли гості. У свої 100 років бабуся сама собі господиня. Донедавна навіть самотужки поралася на городі. Нині ж у цьому їй допомагає онука. Не будемо гнівити Бога, як говориться. Слава Богу, що сама за собою ухажує, все пам'ятає, сама кушає. Ну, звісно, тяжело, там якісь фізичні роботи вже в такому віці робити. Ну, поговорити любить. На життя ювілярка не звикла скаржитися. Каже, найстрашніше уже пережила – роки Другої світової. Тоді ж загинув і її чоловік, який служив у морському десанті. Залишилася тільки фотографія. Любов була і досі люблю. Як осталася це сама, я ж не була ні з ким, з мужиками. Так я його жду і зараз жду. Коли настало чоловіка, Матрона Аполонівна у відчай не впала. Правда, я вам скажу, що я не красавиця була. Ну, одіта була я не по-колхозному вже, а по-інтелігентному. Шапочка набік, і пальто, ну, в общем, одіта хорошо. Чоботи були на високому каблуці такі. Жінка сама виховала сина та на 1 десяток років пропрацювала у лісгоспі. Попри поважний вік, щодня намагається долати не менше 100 кроків. Каже, таємниці довголіття в неї немає. А які секрети? Робила і все, і більш ніяких секретів не було в мене. Ніяких. Працювала вдома, було, як я... Перейшла з Ребеніковки, так мені дали 60 сотих города, і в мами 60. Так я ночами із сином, з хлопчиком при місяцю полола. У свій ювілей Матрона Аполонівна загадала лише одне бажання – аби війна на сході України скоріше закінчилася і настав мир. Даніл Снісер, Анна Валевська, новини телеканал «Інтер». На Хмельниччині затримали банду, яка грабувала помешкання самотніх пенсіонерів. 3 зловмисників – жителі Вінницької області. Вони проникали у хати стареньких, знущалися з них і забирали все, що бачили. 10 епізодів з їхньої участі слідчі вже довели. Тепер перевіряють причетність затриманих до схожих злочинів на території сусідніх областей. Чоловікам світить до 12 років за гратування. Вийшов, значить, відкрив двері, розвернувся, щоб до кімнати йти. Удар в затилок, я падаю, він розвертає і кулаками пішов працювати. Сильно побили? Які у вас травми? Ну, це тільки на лиці і зуби вибили. Злочинці обирали для себе жертв із числа пенсіонерів, осіб похилого віку, з тією метою, щоб останні не могли вчинити їм ніякого опору. Користуючись цим, вони, застосовуючи фізичне насилля, потрапляли в приміщення, забирали кошти, матеріальні цінності і таким чином зникали. Дональд Трамп звільнив директора ФБР Джеймса Комі. Причому сам очільник бюро розслідувань дізнався про це з телевізора і не повірив. Втім, президент США цілком серйозно заявив, Комі не може ефективно керувати відомством. Опозиціонери-демократи вважають, що причина – це розслідування ФБР щодо втручання Росії у президентські вибори у США. Таке рішення вони трактують як спробу завадити слідство. А ще Трамп незадоволений справою про злам пошти Гілларі Клінтон. Мовляв, Комі надав неправдиву інформацію у доповіді для Конгресу. Кандидатів на посаду нового очільника ФБР почнуть шукати негайно. А ще Трамп продовжив санкції проти Сирії через хімічну атаку на цивільних. Обмеження щодо уряду Башара Асада і сирійського військового керівництва діятимуть іще рік. Усе через використання забороненої хімічної зброї, яка забрала життя майже 80 людей і залишила понад 500 постраждалих. Сирійське питання сьогодні головна тема зустрічі Трампа з міністром закордонних справ Росії. Сергій Лавров вже летить до Вашингтона. Надзвичайний стан оголосили на ядерному об'єкті Сполучених Штатів. На підприємстві з виробництва радіоактивних матеріалів у штаті Вашингтон сталася серйозна аварія. Її наслідки видно навіть із повітря. Обвалився один із тунелів, там вимкнули все обладнання, а працівників евакуювали. Керівництво підприємства запевняє, що ситуація під контролем і довкіллю нічого не загрожує, але ЗМІ припускають, що масштаби інциденту набагато більші, ніж про це кажуть. На заводі виробляють плутон і уран, які серед іншого використовують в оборонній галузі Сполучених Штатів. Десятки тисяч людей постраждали від повені у канадській провінції Квебек. Відселити довелося кілька районів міста Монреалі передмість. Повністю затоплені понад 2000 будинків. Причина повені – надмірні опади і танення снігу. Рівень води у річках піднявся, і вони вийшли з берегів. Від стихії людей рятують військові, човнами доправляють у безпечні місця. Втім, прогнози невтішні. Синоптики попереджають про зливи на наступні кілька днів. І поки один регіон Канади бореться з великою водою, інший долає наслідки руйнівної пожежі. Минув рік, відколи Західна область Канади, Форт Макмуррі, став жертвою нищівних лісових пожеж. Тисячі людей тоді опинилися без даху над головою. Чимало і досі не можуть повернутися додому. Чи є життя після стихії? Про це наш наступний матеріал. Рівно рік тому нищівна лісова пожежа перевернула життя спільноти форту Макмуррі. У цьому регіоні Канади мешкають трохи більше 100 тисяч людей, і всім їм довелося тікати від вогню. 6 тисяч кілометрів території вигоріли вщент, залишився лише попіл. Коли Стівен Меннер повернувся до своєї домівки, то побачив лише згарище. Тим не менш, вирішив все відбудувати власноруч. Так, ми лише зміцнили нашу родину. Усі разом будували нову оселю. Це дуже допомогло нам психологічно. Ми стали ближчими, знайшли нових друзів і підтримали старих. Зараз у Канаді весна, і після холодного сезону можна знову розпочинати будівництво. Місцева влада пообіцяла відбудувати 2,5 тисячі будинків, які забрав вогонь. Люди вже давно пустили тут коріння. Вони не можуть просто так переїхати. Тому повертається надзвичайно багато сімей, і ми намагаємося полегшити їм життя, наскільки це можливо. З вогнем згоріли і надії на процвітання місцевої економіки. Це традиційний регіон нафтовиків та газовиків. І ще до пожежі ціни на їхню продукцію обвалилися. Зараз цілі гектари випаленої землі нагадують пустелю, а страхових виплат за знищене майно доводиться чекати. Білал Аббас поки що винаймає житло, але сподівається, що буде і нове помешкання, і нова робота. Я дуже сподіваюся, що знайдуться інвестори, які відродять індустрію, запустять компанії, ми матимемо чим займатися. Боляче бачити, що твоя батьківщина в такому стані. Утім, успішна Канада не поспішає вкладати гроші у постраждалий регіон. Уряд виділив мільярди, але цього недостатньо. І далеко не всі повернулися до рідного краю. Діана Клачко, Оксана Кундіренко, телеканал «Інтер». Щонайменше 12 людей загинули у Мексиці під час вибуху на складі феєрверків. 5 з них – діти, і ще 30 травмовані. Піротехніку зберігали просто на першому поверсі житлового будинку. Люди самоготувалися до свята. Через недотримання правил безпеки одна із петард впала на іншу, стався вибух і займання. Тоді рвонули інші феєрверки. Зрештою, вибухнула вся будівля. Понад сотня мігрантів прорвалися з Африки до Європи. Їм вдалося подолати 2 шестиметрових залізних паркани на кордоні Марокко та Іспанії і втекти до міста Мелілья. Перелазили через огорожу за допомогою металевих гаків. Загалом там було близько 300 людей, але більшості перешкодила поліція. Під час сутички постраждали 3 правоохоронців. Біженці жбурляли в них каміння. Південна Корея обрала нового президента. Ним став демократ Мун Чже Ін, який вже склав присягу. За нього проголосував 41% виборців. Новий президент пообіцяв проводити реформи і боротися за національну єдність. Адвокат з прав людини і син біженців з Північної Кореї, він пообіцяв налагоджувати стосунки з сусідами і навіть відвідати Пхеньян за сприятливих обставин. Активність корейців на цьогорічних президентських виборах стала рекордною за останні 20 років. Віддати свій голос прийшли майже 33 мільйони людей. А в Північній Кореї у розпалі сезон на лижному курорті, який 4 роки тому офіційно відкрив Кім Чен Ин. Тут кілометри трас, дика природа, розкішний готель і майже немає туристів. Чому корейці не поспішають кататися на лижах, знають наші кореспонденти. Це рай для будь-якого гірського лижника. Рівні, широкі, порожні траси. У багатьох країнах Європи про таке можна лише мріяти, але не тут, не у Північній Кореї. На курорті Масік є 9 довгих трас. І лише одна черга на дитячому підйомнику, бо переважна більшість туристів – початківці. Я спочатку дуже нервувалася. Кілька разів падала, але зараз же впевнено стою на своїх двох без інструктора. Відчуваю, що в боргу перед керівництвом нашої країни. І особисто перед лідером Кім Чен Іном, який збудував такий чудовий курорт. Це діти, що Кім Чен Ин запустив 4 роки тому. За офіційною статистикою, сюди щороку приїздять 70 000 відвідувачів. Але на перший погляд тут набагато менше людей, ніж рапортує влада. Наш великий правитель мав неабияку мужність інвестувати у такий проєкт. Звісно, в Україні чимало регіонів, які потребують інвестицій, а люди заслуговують дедалі більших розваг. Утім, гірськолижний спорт так і залишається хобі для північних корейців. Навряд чи місцеві спортсмени виступатимуть на зимовій олімпіаді, яка наступного року відбудеться у Південній Кореї. Але великих мрій люди не полишили. Я гадаю, у лижників Північної Кореї велике майбутнє. Чому б ні, коли наша партія збудувала такий чудовий курорт? Гадаю, дуже скоро до нас прийде успіх. Кім Чен Ин вчився у Швейцарії і, мабуть, саме тому вирішив відтворити у себе вдома гірський курорт. Але чи сягне він рівня Давоса та Гріндевальда – велике питання. Оксана Кундіренко, новини, телеканал «Інтер». Брендовий одяг, елітні годинники і захмарні цифри на цінниках. На Кубі відкрили торговий центр класу люкс, перший з часів революції. Для більшості кубинців такі товари – справжня розкіш. Середня заробітна плата в країні не перевищує $20. Попри це, відкриття торгового центру сподобалось місцевим жителям. Ціни справді надто високі, але речі того варті, впевнені кубинці. А у Києві напередодні відбувся перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення». На грандіозній сцені у Міжнародному виставковому центрі виступили представники 18 країн. До десятки переможців увійшли співаки з Молдови, Азербайджану, Греції, Швеції, Португалії, Польщі, Вірменії, Австралії, Кіпру і Бельгії. Другий півфінал конкурсу пройде вже завтра. Український гурт «Оторвальд» виступить одразу у фіналі в суботу. Легендарний гурт «Депеш Мод» і далі підкорює серця фанів. Зі своїм новим альбомом музиканти вирушили у тур. Відвідають 32 міста у 2 десятках країн Європи. А в середині липня завітають і до Києва. На концерті в Бельгії побувала Олена Зоріна, і ось її враження. З усіх куточків країни вони з'їжджаються на цей концерт виступу Бельгії у так званій діамантовій столиці Антверпені. Я очікую на яскраве шоу. Депеш Мод – це завжди неперевершено. Якщо ми це пропустимо, я собі не пробачу ніколи. Можливо, це останній раз, коли я на їхньому концерті. Це вже 5-й концерт «Депеш Мод», який ми відвідуємо. Я прийшла з мамою, вона з юності, а я з дитинства. Обожнюємо їхні пісні і виступи. Особливо, коли вони знімають футболки і починають танцювати. Я їхній прихильник вже 35 років, з 80-х. Щойно ось придбав футболку. Я буду співати разом з усіма. Зі світовим туром вони вирушали в останні 4 роки тому. Збирали повні концертні зали та стадіони. Цей концерт не лише свято для фанів, але й подвійне для фронтмена гурту, вокаліста Дейва Гана. День народження йому виповнюється 55 років. Лоранс разом із друзями вже має для нього подарунок – власну пісню. Сам співак теж у боргу не лишається. Нові пісні вже давно уподобані прихильниками. Усе це не лише заради підтримання нового альбому, а й задля благодійності. Збір грошей на доставку безпечної води кожному у світі, хто її потребує. І, схоже, фанатам виступ до вподоби. Справжнє шоу для істинних поціновувачів. А в середині липня легендарний «Депеш Мод» завітає і в Київ, даватиме концерт на стадіоні Олімпійський. Але до того будуть Афіни, Прага, Лондон, Мілан, Мюнхен, Париж. А прямо звідси вони вирушать до французької Ніцци. Із Бельгії Олена Зоріна, Іван Єрмаков, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». А в Лондоні представили виставку, присвячену легендарному рок-гурту «Пінк Флойд». Її влаштували до 50-ї річниці дебютного альбому музикантів «Сурмач біля воріт світанку». На виставці 350 аудіо та відеозаписів, за якими можна простежити кар'єру гурту від часів лондонського андеграунду і аж до всесвітньої слави. Серед експонатів є навіть збільшена копія фургону, в якому «Пінк Флойд» їздили на свої перші виступи. Скромна вечірка для короля і королеви. Норвезькі монархи відзначили спільний 80-річний ювілей. І хоча в його величності Гаральда день народження взимку, а в її величності Соні влітку, вечірку вирішили влаштувати спільну. Почесні гості прибули до палацу в Осло на вечерю. Розважали їх військовим парадом і співами. Святкування транслювало місцеве телебачення. Втім, як на монархів, норвежці дуже невибагливі і дарма не витрачають державних коштів на розкоші. У бельгійському лісі розцвів справжній килим лісових дзвіночків. Помилуватися квітами тепер туди їдуть туристи з усього світу. Подивіться і ви. Буквально кілька кілометрів від цивілізації, царства бетону і асфальту, як постає видовище, від якого подих перехоплює. Кілька тижнів у квітні та травні у лісі Халлерброс на сотні квадратних миль стелиться фіолетовий килим. Лісові дзвіночки цвітуть лише раз на рік, і саме у цей час тут паломництво туристів з усього світу. Я вперше побачила цю красу лише торік. Це була справжня магія. Так немов у казці. І досі здається, що зараз над квітами почнуть кружляти маленькі ельфи. Ми готові. Це унікальне місце не лише у Європі, а у всьому світі. Я нічого красивішого не бачив. Ці дзвіночки – це щось неймовірне. Могутні буки лише починають випускати листочки, тому дзвіночкам достатньо сонячного світла, щоб зацвісти повним квітом. Цьому таємничому лісу сотні років, та зараз з напливом туристів перед природою постали сучасні загрози. Якщо постійно товкти землю, витоптувати ґрунт, дзвіночки можуть зникнути. Щоб виростити поле знову, потрібні навіть не десятки, а сотні років. Місцева влада усіляко намагається боротися з недолугими відвідувачами і розставляє знаки на пішохідних доріжках. Якщо не пірнати у бузкове море з головою заради красивої фотографії, є шанси, що наступного року дзвіночки так само рясно квітуватимуть. Віталія Кушмирук, Оксана Кундіренко. Новини телеканал «Інтер». В реабілітаційному центрі для ведмедів на Закарпатті поповнення. Там народилося одразу двоє ведмежат. Для них планують загородити окремий вольєр розміром з гектар. Сюди привозять клишоногих, з яких знущалися і тримали у пересувних цирках. На волю таких тварин випускати не можна, бо вони не пристосовані до самостійного життя. Ну а тут їм створили всі умови. Тепер у центрі 23 вихованці. Відсьогодні в Україні сильно похолодає. Заморозки і навіть сніг очікують в Карпатах і на півночі Чернігівщини. Завтра синоптики обіцяють аж до 5 градусів морозу на поверхні ґрунту. Тепліше стане аж на вихідні. Ну і попри погоду бажаю вам затишного і теплого дня і запрошую приєднатись до нас о 17:40. Побачимось.